Шановні колеги, шановні народні депутати, слава Україні! Шановні народні депутати, я нагадую вам, що ми не закривали наше пленарне засідання, тому сьогодні, відповідно до прийнятої нами постанови про організацію роботи Верховної Ради України в умовах воєнного стану, за пропозицією Погоджувальної ради депутатських фракцій і груп, ми продовжуємо пленарне засідання. Шановні колеги, у ці нелегкі для нашої держави часи в Україну з візитом прибувають великі друзі українського народу, високоповажні іноземні гості. Ви знаєте, що я звернувся до усіх спікерів парламентів світу і запросив їх приїхати в Україну і на власні очі пересвідчитися в тому, що відбувається в нашій державі. І першими ластівками, першими спікерами, які під час воєнного стану приїхали до України і беруть участь разом з нами у засіданні Верховної Ради, я запрошую до залу голову Сенату парламенту Чеської Республіки, вельмишановного пана Мілоша Вистрічла. Вітаємо, пане Мілоше. Зараз вони йдуть, да? От, шановні гості. А також я запрошую маршалка Сенату Республіки Польща, вельмишановного пана Томаша Гроцького. Прошу привітати шановних колег. Шановні колеги, від імені парламенту в ці незламні дні боротьби відважного українського народу проти злочинної російської агресії дозвольте подякувати вам за вашу непохитну, послідовну і рішучу підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, нашого демократичного європейського майбутнього. Шановні колеги, за доброю традицією давайте всі разом відкриємо це засідання, продовжуємо це засідання державним гімном України. Шановні народні депутати, сьогодні триває вже 50-та доба героїчної боротьби українського народу проти повномасштабної російської збройної агресії. Українські воїни продовжують нещадно нищити ворога. Проте, на превеликий жаль, не всі наші герої та мирні громадяни поруч з нами живі та здорові. Внаслідок навмисного ракетного удару російською армією по залізничному вокзалу в Краматорську, де тисячі мирних українців очікували на евакуацію, 57 наших громадян загинуло, 114 поранено. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, де ми сьогодні були з колегами, чудові, комфортні, мирні українські міста, однак вони стали відомі на весь світ не своєю затишною красою, а через масові звірства російської армії, включно з вбивствами, тортурами, мародерством, зґвалтуванням. Важко собі уявити таке в 21-му сторіччі, але це відбувається на наших очах в самісінькому серці європейського континенту.
Шановні колеги, зло обов'язково буде покарано, тому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять безвинно вбитих російською армією мирних громадян України і світлу пам'ять наших героїв-захисників, які полягли в боях за незалежну, суверенну і демократичну Україну. Дякую. Прошу сідати. Шановні народні депутати, переходимо до виступу наших друзів, шановних панів спікерів. Шановні народні депутати, я з великою приємністю запрошую до слова голову Сенату парламенту Чеської Республіки, вельмишановного пана Мілоша Вистрілча. Будь ласка, пан Мілош. Шановний пане голово, шановні депутати Верховної Ради України, шановні польські друзі України, дами та панове, в серпні минулого року я був у вас в Києві, брав участь у відкритті Кримської платформи, яка підтримала цілісність та суверенітет України і підтримала повернення незаконно анексованого Криму. В мене тоді була можливість власне, виступити тут перед депутатами Верховної Ради України. Тоді в своєму виступі я згадував про 1938 рік та Мюнхенський договір. Як сумну паралель між чеськими судетами та українським Кримом. Признавам, визнаю, я не очікував, що вже за 8 місяців від того свого виступу я буду знову стояти в українському парламенті і говорити, що доля спустошених, що доля знищених і вбитих путінськими військами міст Буча, Ірпінь і Бородянка, їхні долі дуже схожі на долі містечок, які були знищені гітлерівськими військами містечок Лідіце і Лежаки. Путінська Росія в своєму безоглядному великодержавному маренні розпочало варварську та брутальну війну. Злочини, які Росія чинить вашому народу, ми не сміємо забути. І ті, хто несуть відповідальність, повинні бути покарані на чолі з Путіним та Лукашенком. Страждання, яке проживає ваша країна, є велетенським. Авшак обровське, однак велетенською є таке ваше єдинство. Геройство українського народу та українських вояків. Я згадував про Мюнхенський договір, котра нас, тодішню Чехословаччину, без нашої участі віддала Гітлерові. Ми не маємо права ані хвилинку, ані секунду допустити, щоб ви, українці,
достали до нашої потрапили Міховська в таку ж ситуація. Мюнхенську ситуацію. Уступки диктатору поступки нігде диктатором ніколи не спрацьовували і ніколи спрацьовувати не будуть. Ми чехи то віме. Ми чехи. Вельми добре. Це дуже добре знаємо. Наша позорність, наша увага і час це лише одна річ, яку ми можемо вам запропонувати. Я дуже радий, що між першими, хто це зрозумів, це був і чеський прем'єр Петр Фіала, який разом з польським та словенським прем'єром приїхав до Києва вже в половині березня. Сполучне з гору околності польським маршалком сьогодні разом з польським маршалком Томашем Грацьким сенатори та польськими сенаторами, депутатами, ми приїхали як найвищі представники Верхньої палати нашого парламенту, чеського сенату. Я дуже шаную те, що разом зі мною до вас приїхав, вас підтримати, приїхали також перший заступник голови сенату Їжі Ружичка та голова закордонного комітету. А předseda zahraničního výboru českého senátu Павел Фішер. Закордонного комітету сенату Павел Фішер. Ви але потребуєте, а ми то по днешній. Але вам потрібно і сьогодні, після того, що ми побачили в ваших спустошених містах, ми тепер значно краще це знаємо. Ви потребуєте значно більше, ніж просто відвідини політиків. І ми усвідомлюємо це. В гарячій фазі війни ми можемо і мусимо вам надати зброю та гуманітарну допомогу. Це не лише жест підтримки. Є то тотіж не є наше гесто потворення. Це не лише жест підтримки, але, віри, але це також висловлення що віри, валку, що цю війну, не яку ви не обрали не і не спровокували, але яку мусите вести, ви мусите вести, валку виграєте. Ви виграєте в цій війні. Мезитім чеші. Мезитім, між тим, ми чехи, чехи ми відкрили отевріли свої серце а свої серця двері. Та двері. Отевріли ми ми відкрили їх для ваших співвітчизників, матерям та дітям, які мусили тимчасово покинути свої домівки. Вірте, ми намагаємось зробити все від нас залежне, щоб вони могли вести повноцінне і достойне життя. Сюди належить також освіта для ваших дітей, яких Путін намагається позбавити майбутнього. Сюди належить і робота для батьків. Я вдячний нашим чеським громадянам, які підтримують український народ. Я гордий за наш уряд і за наш народ, за ту підтримку, яку вони надають Україні. Дякую таке чеським я також дякую чеським добровольцям, які зі зброєю в руках стали плече в плече з українськими оборонцями. О ваші підтримку в тут хвилі. Але мова не лише про вашу підтримку сьогодні. Наша мета мусить бути в тому, щоб наші громадяни перманентно підтримували Україну. І в Європейському Союзі, на жаль, чути голоси екстремістських та популістичних ідеологій. Нашим завданням, як демократичних політиків та обраних представників, є розуміння страхів наших виборців та наших народів і вміння переконати їх, що і в нас вдома ми повинні опікуватися тими цінностями, за які ви воюєте. Це наше завдання, це велике завдання. Тому що сьогодні саме ви, українці, зараз є прикладом того, як ці цінності проживати. Ви є найвиразнішим носієм та оборонцем цих цінностей. Я і не лише я усвідомлюю, що ваші люди воюють та вмирають і за нас також, і за ідеї, на яких Європа побудувала свій добробут. Я ще раз схиляюсь перед вашою гордістю, відвагою та завзяттям. І вельми вам за це дякую. Коли ваш президент Володимир Зеленський скористався думкою «Слуга народу», це була політична сатира.
Але сьогодні все вже по-інакшому. Сьогодні своєму народу, на чолі з президентом Зеленським, ви служите способом, який заслужить захоплення. Дякую вам за це. Свобідна, горда, завзята, воююча. І я впевнений, що переможна Україна буде назавжди прикладом всім, хто прагнуть свободи та демократії. Вона буде доказом того, що це прагнення може бути сповнене, якщо люди вірять в себе, якщо вони не здаються, якщо вони не схиляються. Прагнення свободи та віра в себе самого може здолати і велетенські більші сили ворога. Україна вже сьогодні для мене, для нас, моральним переможцем. Коли ваша війна закінчиться, нашим спільним завданням буде і нашою метою відбудувати на зруйнованих руїнах, відбудувати нову, сильну, свобідну Україну. Це буде інвестиція в наше спільне майбутнє. Коли я говорю спільного майбутнього, я маю на увазі ясну пропозицію перспективи повного та повноцінного членства України в Європейському Союзі. Із минулого тижня здається, що ми вже на крок ближче до цієї мети, і Чехія вас буде в цьому підтримувати. Що на завір? Що сказати на кінець? На завір си доволім. В кінці я дозволю собі згадати слова двох світознайомих особистостей. Двох відомих постатей. Чеська. Одна постать наша, чеська. Друга є від вас. Друга з України. Ваша постать, українська. Тоу první, тоу особистості з Чеська є. Перша постать, про яку я говорю, з Чехії. Václav Havel. Це Václav Havel. Наш první český президент. Наш перший чеський президент. А я си доволім. І я дозволю собі парафразувати його слова а попрат вам. І побажати вам нам всім, аби щоб українська Українська правда, а ласка, правда та любов звітязили перемогли над руською, над російською брехнею та ненавистю. А та друга слова, другі слова, які б я хотів сказати, я спробую сказати українською, це слова басника, вашого великого поета Тараса Шевченка. Який написав: не вмирає душа наша, не вмирає воля. І про це ми повинні пам'ятати. Ми разом з вами. Слава Україні! А ще си доволім одну віць. Я дозволю собі одну річ. Чеський сенат, чеського сенату, голова чеського сенату може вділити найвищі визнаменані чеського сенату, надати золоту медаль, найвищу відзнаку чеського сенату. Цю срібну медаль Я привіз її сюди, на Україну, а в Україну. Розумів сам себе, що її спільно з моїми колегами Єрім Ружичкою і Павлом Фішером, що разом з своїми колегами Ружичкою та Фішером ми хочемо ту срібну медаль передати. Я хотів її вручити гордому, гордому українському люду, українському народу за його статечність, за його хоробрість. А протоже ви є
воленими заступці, обраними представниками гордого українського народу, так си доволім, тому я дозволю собі медалі, цю медаль передати символічно до рукою передати председи в руки голови ваші Верховні Ради, вашої Верховної Ради, до рук Руслана, милого прітеля, мого друга. Шановні колеги, від імені всіх депутатів Верховної Ради я можу сказати, служимо українському народу, дякуємо чеському народу. Давайте ще раз подякуємо пану Мілошу Вистрчілу за таку прекрасну доповідь. Шановні колеги, з великою приємністю запрошую до слова маршалка Сенату Республіки Польща, вельмишановного пана Томаша Гродського. Будь ласка, пане Томаш. Шановний пане Голово, дорогі колежанки та колеги депутати, дорогі друзі, шановні чеські друзі України, я доповідатиме українською мовою, прошу вас вибачити мої помилки. Я очолюю делегацію Сенату. Разом з нами є знаменита віцемаршалок Сенату пані Габріела Моравська-Станецька. Знаменитий віцемаршалок Сенату пан Міхал Камінський. Великий друг України. Знаменитий сенатор пан Марчін Босацький. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна бути, бо сонце стане і осквернену землю спалить. Заклик Тараса Шевченка у вірші «Ой, люди, люди небораки» має пролунати сьогодні з трибуни українського парламенту. Ми тут не для порожнього ефекту. Ми закликаємо щораз покласти край злочинам російських окупантів. Вихлад зруйнованих міст і сіл нагадує нам, полякам, Варшаву, зрівняну з землею за наказом Гітлера, викликають найжорстокіші спогади про ті часи, про які ми стільки разів говорили більше ніколи. Дорогі пане та панове, лідер Росії неодноразово ставив під сумнів саме існування українського народу. Він заявив у своєму великоруському шовінізмі, що білоруси і українці – це просто росіяни. Як маршалок польського сенату нагадаю, що вже в 17 столітті в рамках Хадіатського договору Річ Посполита визнала українську націоналіст. Ми були союзниками в 1920 році
ставши пліч опліч проти большевиків, а в 1991 році Польща, як перша держава у світі, визнала незалежність України. Ми довго жили разом, як два народи в одній державі, в хороші та погані часи, і ми даємо свідоцтво української ідентичності і самобутності. Але російський імперський шовінізм призвів до злочину геноциду. Я цілеспрямовано говорю про це, тому що дехто дуже прискіпливо аналізує, чи російські злочини в Маріуполі, Бучі, Харкові та десятках інших міст – це просто військові злочини чи геноцид. Мирних жителів України вбивають тільки тому, що вони українці. Якщо це не геноцид, то що є геноцидом? Такий злочин не може залишитися безкарним. Рано чи пізно. Я розраховую, що рано. Вбивці, гвалтівники, грабіжники, головорізи мають бути покарані. Якщо ми не зможемо покарати російські злочини, ми поставимо під сумнів всі досягнення нашої цивілізації. Нам потрібен новий Нюрнберг. Нам потрібен український Симон Візенталь, який невтомно буде вистежувати злочинців, винних у геноциді українського народу. Міжнародний кримінальний суд вже почав роботу. Наш спільний обов'язок – подбати про те, щоб жоден із вбивць не спав спокійно. Про необхідність миру і спокутування з боку злочинців ви чули багато разів. І хоча нашою зброєю, як парламентаріїв, є слово, та сьогодні, зіткнувшись із самовпевненими заявами агресора про те, що він буде вести війну аж до знищення вільної України, ми повинні відмовитися від слів на користь вчинків. І я ще дещо доповню. Проявом реалістичної політики сьогодні має стати рішучість у постачанні зброї для України, що воює. Росія на землях вашої країни веде війну по суті з усім демократичним світом. Солдати України, яка бореться, б'ються сьогодні, як багато разів ми говорили в Польщі, за вашу і нашу свободу. Національний інтерес поляків, німців, англійців і всього вільного світу полягає в тому, щоб надати Україні якомога швидше все необхідне для перемоги над агресором. Росія розуміє тільки мову сили. Це довів великий американський президент Рональд Рейган, котрий зробив великий внесок у розклад комунізму і Радянського Союзу. Лицемірство тих політиків, які намагають зупинити постачання зброї, які говорять про оборонну зброю, це не просто бояхузство, це важка помилка. Якщо ми не
зупинимо агресора на Дніпрі та Бузі, та завтра і післязавтра ми побачимо їх на Віслі, Дунаї, Рейні або що далі. Україна сьогодні є передмур'ям Заходу. І я обіцяю, що як парламентарі, як представники демократичної Європи, ми зробимо все, щоб українські війська були відповідно озброєні та щоб прогнали ворога до його євразійської пристані. Сьогодні українці власною кров'ю в черговий раз після Майдану підписують Європейську декларацію. Це підпис кров'ю, який ми не маємо права легковажити. Від імені Польського Сенату я можу запевнити вас, що ми будемо боротися за те, щоб Україна якомога швидше опинилися в родині народів Європейського Союзу. Дорогі друзі, тут у Києві сьогодні б'є серце Європи. Україна вже є в об'єднаній Європі. Наш обов'язок – це відновлення України. Ворог, тікаючи, залишає за собою руйнування. Ми разом відновимо те, що зруйнували москалі, ще сучасніше і красивіше, ніж було. Отож, Україна також є надією для пригнічених білорусів і для тих росіян, які не хочуть страждати від батога диктаторського режиму. Допомагаючи у відновленні України, ми інвестуємо у велике бачення єдиної Європи. Без України Європа була б позбавлена однієї легені. Євросоюз має знайти кошти для того, щоб розбиті гусеницями російських танків дороги перетворити у сучасні автомагістралі, а зруйновані заводи і будинки відбудувати відповідно до сучасних зелених європейських стандартів. Ми також подбаємо про те, щоб кораблі могли спокійно причалювати до Одеси та інших українських портів. Досить беззаконня і державного піратства, культивованого російським флотом. Завдання, які стоять перед вільним світом, являються викликом, але також шансом на новий імпульс для розвитку. Можливо, що в мирі та добробуті ми стали млявими. Україна нас вилікувала з цієї ілюзії про кінець історії.